Завдяки хореографії діти розвиваються, мають струнку поставу та добру пам'ять. Про розвиток дітей будемо говорити з Оксаною Панібратець, хореографкою і керівницею студії бально-спортивного танцю. Дякуємо, Оксано, що ви сьогодні з нами. І будемо спілкуватися про те, що ж потрібно дітям, адже у війну вони мають багато тривог, переживань. І якраз заняття спортом, бальними танцями та іншими видами мистецтва допомагає їм впоратися. Так, а вже ж я хочу сказати, що я представник бальної хореографії, бальних танців в Дніпрі, і діти відволікаються, діти наповнюються, і ми з тренерами створюємо таку атмосферу, щоб дитина могла проживати своє щасливе дитинство. Ми для них, окрім спортивних змагань, ми організовуємо свята, вечірки, ми гуляємо разом, проводимо час. Так. Так, це дуже добре. Ми зараз бачимо світлини, на яких показані ваші спортивні здобутки і досягнення. Ми бачимо, що ціле мистецтво перетворюється вже у спорт. І так, там потрібно дбати і про себе, і показувати свою майстерність. Скільки елементів потрібно запам'ятати, виконуючи один танець? Знаєте, це таке цікаве питання. У нас є учень, йому 5 років, і він задав таке питання своєму тренеру: а скільки фігур у повільному вальсі? І ми з тренерами всі так оп, відкрили книжку і почали рахувати. Різниця в тому, що на кожну вікову категорію є перелік фігур, які можна складати. Ми, це спортивні всі змагання, і у нас є такий невеличкий перелік фігур, які можна дозволяти. Тобто, коли дитинка виростає до віку, і там вже в нас більш відкрите. Більше з'являється так, фігур. Так, так. Спочатку але ми обмежені в будь-якому разі своїм класом та своїм віком в фігурах. Ну, наприклад, 10. До скількох ви порахували? 37 у повільному вальсі було, так. От уявіть собі, скільки дитина може запам'ятати фігур, і якщо вона буде добре танцювати, це буде означати, що вона розвивається не лише фізично, а ще й емоційно, і розумово. Так, так. Бальні танці – це не лише про спорт. Це дуже психологічний розвиток дитини, це розвиток координації, розвиток слуху, музичний розвиток. Ну, це всебічно. Я не знаю, я просто можу казати про бальні танці з ейфорією, але це насправді, це всебічний розвиток дитини і комунікація хлопчика з дівчинкою. Вони вже з 3 років вже вчаться етикету. Ну, це звичайно, кайфово. Це почувати себе хлопчиком, чоловіком, так, дівчинкою, це жінкою в майбутньому, знати, що твій партнер тебе веде, що ти разом з ним, так, що ти можеш відповідати усім вимогам, які є у суспільстві. Тобто, це така вишуканість. Це дуже вишукано, це дуже гарно, це дуже велично. Хлопці з гарною поставою виводять на паркет своїх партнерок. Ну, це вау. Це дійсно. Це психологічна розрядка. Кожного разу ми розуміємо, що від емоційного складового буде впливати те, як дитина зможе станцювати. Чи відчули ви вплив війни на танцях дітей? Як вони до цього ставляться і що саме вони зараз можуть станцювати? Чи помиляються десь? Чи, можливо, навпаки, більше стали танцювати? Знаєте, тут можна сказати, що вони стали більш емоційні. Я не можу сказати, що вони приходять на тренування і проживають ці емоції, які батьки або ми з вами відчуваємо. Проте вони більш стали емоційно та чутливі. Я розумію, що якась там ситуація більш до серця дитини. Там гучно хлопне вікно, це вже якийсь стрес визиває. Тому ми дуже стараємося це контролювати, щоб діти знаходились в максимально такій комфортній обстановці і таких ситуацій не виникало. І
обов'язково ми з тренерським складом до дітей стараємось розповідати, розмовляти, щоб вони розуміли, і ми максимально згладжували все, що відбувається. Прощайтесь, будь ласка, фрешем, пані Оксана. Дякую. Музика, ритм і супровід дитини – це дуже важливо для того, щоб дитина розуміла, з чого складається бальний танець. Чи є природні складові, які ви враховуєте, беручи дитину і займаючись з нею? Є діти талановиті. Є, коли дитина вже з маленького віку чує музику, розуміє, як рахувати ритм. Проте бальні танці – це не про талант, це про працю над собою. Талановитим може стати будь-який від 3 років, і можна прийти в 20, в 30, в 50 років затанцювати. Це треба бажання та час на це вкладати. У когось є гарний слух, і з музикою немає проблем. А є хтось дуже спортивного складу, все фізично вдається, але музику зовсім не чутно. Ну, ось так. Тому танці – це про працю, про багато праці. Ми вивчаємо в програмі спортивно-бальних танців 10 танців. Вони всі різні, один на одного не похож. В кожному танці різний ритм, різна кількість тактів і так далі. То це ціла наука для дітей. Скільки танців потрібно станцювати в кожній окремій категорії? І як судді реагують на вихід дітей на паркет? Ну, це все залежить від віку спортсмена. Тобто ми починаємо свою танцювальну кар'єру з 2 танців. Діточки танцюють повільний вальс та ча-ча-ча. Потім, коли в нас хист, набуваємо його більше. З кожним виступом ми можемо додати один танець. Суддівська панель, вона беземоційна. Тому що ми, як судді, я теж суддя Всеукраїнської федерації танцювального спорту, ми повинні бути дуже чесні, прямі і без емоційності. Тобто, ви не реагуєте на емоції, чи ви не можете їх створювати? Стараємось не демонструвати, щоб до усіх дітей відноситися однаково на паркеті. Так, потім я можу вийти і сказати, боже, яка дівчинка класна, талановита була. Але коли ми судимо, ми всі з покерфейс. Всі спокійні, всі виконують свою роботу коректно, грамотно, досвідчено. На що ви звертаєте увагу? Перше, насамперед, неважливо, це початківець або професіонал, це музика. Якщо чемпіон світу танцює не в музику, це помилка. Не пройшов. Щоб він не танцював, це ні. Перший критерій – це музика. Далі ми дивимося на лінії, тобто постава, позиція, презентація. Також далі кожен суддя для себе вже відокремлює, да, від кожного вікової категорії, на що він звертає увагу. Це взаємодія з глядачами, це взаємодія в парі, це музичне виконання елементів танцювальних, тобто наповнення цієї хореографії, це емоційна подача. Ну, ось так. Ну, і для мене особисто важливо, це перше, це музика, це постава, і моя зона відповідальності – це стопи. До мене всі вже жартують з мене батьки, що я дивлюсь отак, вниз, щоб стопочка гарно працювала, виконувала всі вірно дії. Так, ось. Тобто потрібно для того, щоб вразити суддів, працювати на усіх рівнях. І бажано, щоб на всіх рівнях були лише найкращі результати. Головне для спортсмена не думати про суддів. Ми танцюємо для глядачів. Судді виконують свою роботу. Спортсмени танцюють. Ми робимо уклін глядачам. Вони за нас болівають. Хоч спортивно-бальні танці – це про спорт, але це естетичний спорт, це видовищний спорт.
І так, це на глядача. Часто були такі спори, люди не могли віддати перевагу спорту або ж мистецтву у бальній хореографії, тому що дуже багато вимог, саме спортивних. Але вони підкріплюються музикою, гарними костюмами, естетикою і емоційним виконанням. Тому зараз також, мабуть, можна продовжувати ось таке спілкування. Це спорт чи мистецтво все ж? Ну, тут якщо я колись хотіла піти на балет, от ось мене не взяли, там мільйон і один параметр. В спортивно-бальних танцях такого нема. Ти приходиш і пробуєш. Тренер тобі, якщо, я про дітей зараз кажу, якщо батьки, тренер і дитина, втрьох ми розуміємо, що дитина хоче танцювати, хоче професійно розвиватися, то ми складаємо план розвитку дитини і вже згідно нього ми розвиваємось. Таких критеріїв, як зріст, параметри, їх немає. Це про душу, це про стан, про спорт. І ось так. А що змінилося останнім часом у бально-хореографічному мистецтві і у спорті як таковому? Зміни, вони, мабуть, не суттєві, тому що наш вид спорту, він вже досить давнішній, досить історичний. Зараз ми бачимо та відчуваємо, наскільки розвивається. Тобто, якщо продивитися відео 50-х років зі змагань і зараз, то це просто дві різні речі. Зараз більш наповнені програми. Танцори займаються, окрім хореографії, вони в спортзал ходять, плаванням займаються, масажі роблять. Тобто це така загальна підготовка. Змінюється пропрацювання цих елементів, фігурів, наповненість. Тобто якщо там в 50-х я трошечки підтримую позицію, це клас, кайф, то зараз треба підняти, розтягнути, вистроїти. І ще й нахил зробити правильно. Так, так. Тобто вдосконалюється манерність, презентаційність цих елементів. Проте нові фігури ми не додає, немає такого, що щось видумується нове. Є якісь, я це називаю, фішки, які вже досвідчені танцори можуть собі дозволити і використовувати в своїх хореографіях. Це якісь елементи шоу додавання. Навіть це можна, так? Ну, дорослим можна, дітям ні. Дітям трошечки треба дорости до свого рівня, віку, щоб вже використовувати більш такі яскраві виступи. А чи відрізняються українські бально-спортивні танці від світових, від європейських, чи все ж там одна лінія розвитку? Ну, в нас дуже багато спортивних федерацій. Ми, наш танцювальний спортивний клуб зістоїть в Всеукраїнській федерації танцювального спорту і виїжджає на міжнародні турніри. Так, проте рівень підготовки зараз з війною дуже багато. Навіть моїх учнів виїхало за кордон, дуже відрізняється. В нас дуже сильні школи, дуже сильні тренери. Там є класні змагання, є такі титульні змагання, які є мріями кожного танцівника попасти. Це GOK German Open Championship, це Blackpool. Но сама школа професійна у нас дуже висока. У нас є в колективі дівчинка, котра професійно виступала за Україну. З війною вони переїхали в іншу країну, і вона зараз на канікулах приїжджає в Україну, щоб брати заняття також індивідуальні в Дніпрі у свого тренера, щоб здобувати і розвивати свій танець. Ось так. Багато говорять про те, що в Україні дуже цікавий і особистісний підхід до кожного учня. Це стосується не лише бально-спортивних танців, а й інших видів спорту. І повертаючись з інших країн, люди таки цінують наш внесок, ту чуйність тренера до своїх учнів. Одразу контраст відчувається, контраст. Мені стільки дзвінків, коли телефонують мої учні, котрі вже в різних країнах, вже
і телефонують, і Оксана Дмитрівна, ми так сумуємо, нам так вас не вистачає, мені скидають відео, а подивіться, ми вірно тут, невірно, підкажіть. І я дуже рада, що навіть є хлопці, котрі телефонують, тримають зі мною зв'язок, щоб проконсультуватися та просто поспілкуватися з друзями та зі мною онлайн. Будемо сподіватися, що і так і далі буде, і буде розвиватися бально-спортивний спорт, так, можна сказати, так, і мистецтво також одночасно, тому що не можна назвати інакше, мабуть. Це все разом. І що в Україні буде багато танцювальних пар та і соло, учасників, які зараз танцюють, розвивають це направлення. З прошлого року категорію соло зробили офіційно, і тепер будуть проходити офіційні чемпіонати світу з категорії соло. Ну, ось так. Є усі можливості для розвитку, так? Так, так. Тільки бажання працювати над собою. Працювати, і це допомагає нам зараз пережити найстрашніші періоди нашого життя. Оксана, пані Братець, хореографка, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо за емоційну підтримку і за те, що розвиваєте танцювальний спорт і мистецтво у нашій країні. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.